Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Загиблі у Солодарі британські волонтери Ендрю Бехшоу та Крістофер Перрі могли бути страчені. Свої співчуття свого часу висловлював тодішній прем'єр Джонсон, який зазначав, що ця звістка скосила його. Професор Філіп Бехшоу, батько Ендрю, посилаючись на дані Ростину, розповів Sky News, що сина застрелили, було кілька влучань у тулуб і одне у голову. За його словами, практично ідентичні поранення у Перрі. Професор прямо називає вбивство стратою і припускає, що за цим стоять бійці ПВК Вагнера, які окупували Соледар. Очікується, що страту на суді підтвердять патологоанатоми. Британські волонтери загинули у січні 2023 року. Про їхню смерть спочатку повідомив ватажок ПВК Вагнера Євген Пригожин, показавши фото паспортів Бехшоу і Перрі. Російські воєнкори писали, що вони нібито воювали під прикриттям волонтерства. Згодом їхню загибель підтвердили сім'ї волонтерів, але вони казали, що ті загинули при спробі евакуації. І в їхню автівку влучив артилерійський снаряд. Тіла Бехшоу і Перрі Україні передали 4 лютого 2023 року. Нагадаємо, 28-річний Крістофер Перрі та його колега 48-річний Ендрю Бехшоу, який мав подвійне громадянство Великої Британії та Нової Зеландії, намагалися організувати евакуацію із Соледара на сході України. Чоловіки працювали волонтерами, допомагаючи людям залишити лінію фронту війни, розпочатої Росією у лютому 2023 року, пише видання. Родина Перрі повідомила про загибель обох волонтерів. З великим сумом ми змушені повідомити, що наш коханий Крісі загинув разом зі своїм колегою Ендрю Бехшоу під час спроби гуманітарної евакуації з Соледара. Його самовіддана рішучість у допомозі старим, молодим і знедоленим там змусила нас надзвичайно пишатися ним. Ми ніколи не думали, що будемо прощатися з Крісом, коли у нього було таке повне життя попереду. Він був турботливим сином, фантастичним братом, найкращим другом для багатьох і люблячим партнером. Йдеться в заяві рідних волонтера. Вони також розповіли, що Перрі поїхав до України у березні 2022 року і допоміг тим, хто найбільше цього потребував, рятувавши понад 400 життів, а також багато покинутих тварин. Крістофер Перрі, який народився у Корнуолі, Велика Британія, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну працював тренером із бігу у курортному місті Чаутнем у Глостерширі. За 3 дні до свого зникнення він розповів інтерв'ю про складнощі, з якими зіткнулися на шляху до Бахмута. Ендрю Бехшоу на момент початку війни в Україні жив у Новій Зеландії. І окрім британського за народження, мав також громадянство цієї країни. Він – син відомого в Новій Зеландії подружжя лікарів, хірурга і засновника Контенберійського благодійного госпіталю Філіпа Бехшоу, за психолога, викладачка педіатрії в університеті міста Крайстчорч Сью Бехшоу. У квітні 2022 року, після повномасштабного вторгнення РФ, Ендрю поїхав волонтерити в Україну, бо вважав, що це морально правильно. Він доставляв їжу та ліки мешканцям прифронтових територій, допомагав евакуюватися літнім людям тощо. Родичі чоловіка додали, що безмірно пишаються його роботою з доставки їжі та ліків, а також допомоги літнім людям у прифронтовій зоні. 28-річного Перрі та 48-річного Бехшоу останні бачили 6 січня, коли вони вирушали з Краматорська до Соледара. 9 січня поліція Донеччини повідомила про розшук 2 громадян Великої Британії. Згодом представники російської приватної військової компанії «Вагнер» заявили про те, що виявили тіло, при якому знайшли документи, дозволи на зняття волонтерством, видані Україною британські паспорти, які належали обом громадянам Британії, найманці. Ідентифікували загиблого як Крістофера Перрі. 12 січня речник Міністерства закордонних справ Британії повідомив, що влада королівства надає підтримку родинам Перрі та Бехшоу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!